Умоєш. Марса соче Даур ТВ. Даур ТВ совіль Удмурт інтернет-телеканал. Шеттіно соє капчі. Нерішік ВКонтакті Мерликова Тесан. Шетте Даур ТВ німоогінезно сокуїк відеоекране заджода. Зібіле совелено вжух тимілє мизучки шкода. Татеник валектон десно верандес гоштонолуе. Та трансляція стик котьку богат шкода шеттіно татиш. Нож сошана мілям ванні мас сайтмано. Парали браузерено учачкон чуре гоште. daur.tv. Вжух та нісо. Зібіле екран велено учкеле мечак ефірмес. Даур ТВ. Учка удмуртце. Нуналло буде. Удмурт колон.